Ви розуміли, просив замовника, щоб він там, де цю кнопку купив, щоб дали трошки більше зразків, спробувати потренуватися. Ну, коротше, дали тільки один приклеючий і каже, ну я тільки, коротше, роздрукував. Ну, що, щось буду пробувати. Ну, я думаю, на першому варіанті якось спробую скотчем проклеїть. Попробувати вирізати ці основні повороти, трошечки потренуватися і все. Думаю, що все буде гуд. Все буде гуд.